Екологічна ситуація в області надзвичайно напружена. Я в свій час звертався в Генеральну прокуратуру України, в Комітет Верховної Ради з питань екології. В 2013 році це було звернення. В цьому ж році я перед цим будинком адміністрації сидів на грубу, пікетував таким чином, як казав, тоді знущання тих, хто орендував землю над природою, над людьми. Справа в тому, що тоді було отруєння сільськогосподарських земель з літаків орендаторами. Слава Богу, питання було зрушилось, заборонено було з літаків труїти отрутохімікатами землі, але, на жаль, на сьогоднішній день ця проблема не знята, тому що орендарі, на жаль, не дотримуються санітарних норм, не попереджають місцеві органи влади, не попереджають громадян, тому продовжується, як кажуть, отруєння українських людей. Я неодноразово вже повідомляв, на жаль, ніхто не реагує, на жаль, влада практично знищує контролюючі органи, практично повноважень дуже мало сьогодні в Державної екологічної інспекції, санітарна служба практично знищена, Держспоживпродслужба, в якій санітарна служба нині є підрозділом, наприклад, в Дунаївцях практично абсолютно нічого не робить. Тому дуже велика проблема із за оцінками фахівців медичних. Дуже в області стрімко росте захворювання на алергію. Якщо за один медичний діяч, професор, педіатр мені сказала, що якщо років 10 в Хмельницькій області ця жінка консультувала дітей в обласній дитячій лікарні, якщо раніше було 10 дітей з алергією на рік, то тепер на місяць. Практично зараз медики повинні розглядати абсолютно більшість захворювань через призму токсикології, тому що хімія заполонила наше життя і дуже погано, будемо відверті, багато людей себе почувають. Тому нагальна проблема, хотілося б, щоб засоби масової інформації висвітлювали її більше, бо від цього залежить наше життя і особливо життя майбутнього покоління наших дітей. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.